Той, хто на таким вже навчився їздити, вже надзвичайний несе. На ньому просто приємно їздити. На ньому, коли ти їдеш, відчуття таке, ніби як ти летиш. Повністю як в польоті, знаєте. Хто я є? Українець. Хто я є? Пенсіонер. Валерій Вікторович Вишневський. Ця конструкція вже більше 100 років, як вона з'явилася. Називається вона «Лігерад». Лежачий велосипед в перекладі з німецької. Але практично зразу заборонили її використання в гонках, і тому вона в масове виробництво не пішла. Мені іноземці, я якось зустрівся, от не пам'ятаю де, чи то в Черкасах, чи то в Дніпрі. І вони, як побачили, вони там захоплені дуже були, фотографувалися, все, потім питалися, де я його взяв, я кажу, зробив. То перше, що зразу вони зацікавилися, де можна купити комплект. Вони думали, що це десь продається комплект, з якого просто ти його складаєш, і виходить велосипед. А коли їм перекладач об'яснив, що це зроблено з нуля, ну, тобто, крім колес, керма, там, таких от речей, які не має сенсу самому робити, то вони були дуже здивовані. І з мотором? Ну, це з мотором, бо коли їздив дуже далеко, то... Без мотора тяжко. Ну, коли, то да, є таке. Коли за день десяток підйомів, спусків. Ну, дуже красиво виглядить, дуже. Ну, це Україна, хлопці. Ми все можемо зробити, аби було бажання. Саме перше, що кинулося в очі, це те, що дуже цікава конструкція. Що педалі наверху, а не зазвичай, як виглядає. А ви розумієте, що я лежачий? Ну, то да. То як би я крутив педалі, і так я спиною впираюся, я можу надусити сильніше на педалі. Якби вони були внизу, то я б не зміг взагалі швидкості розвивати. Він не зовсім з дерева. Отут передній трикутник, він залізний. Воно тільки обшито, бо тут в мене бардачок, знаєш, тут пусто всередині. А все інше це зроблено зі шпону. Тут більше 30 слоїв. Ого, 30 слоїв. У мене за 7 років ламалося тільки отут залізо. Бо на... Тобто не дерево, а залізо? Не дерево. Дерево не ламалося жодного разу. Стоїш і ногу ставиш сюди. Сідай. Тримай кермо. Ногу став на педалі. І плавний, довгий поступ. Раз. Я тримаю, не впадеш, не бійся. Ногами на ньому не можна гальмувати. Дуже незвично. Він хитається. От. Перше враження, що дуже тяжко, ну, як на мене, на ньому їздити. По-перше, педалі крутити. Ну і перший раз не зміг нормально загальмувати. Ну, взагалі-то по професії я регулювальник радіоапаратури. Працював в обчислювальному центрі на радіозаводі багато років. Я ходив в гори, був туристом, альпіністом, скалолазом. Ну, робив катамарани вітрильні. Потім це стало бізнесом. Почалося з того, що побудував пару катерів, потім побудував яхту. А до велосипедів як добрався? Я в 14-15 трошки волонтерив. Допомагав, ми там робили з товаришем пічки оці, що... ставляться в бліндажі. Ну, а потім довелося пару разів з'їздити туди. Попав в лікарню, вийшов з лікарні. Ну, і після цього мені лікарка сімейна сказала, що вам треба нагрузку. Я згадав, що колись бачив такий велосипед. На звичайному велосипеді я в молодості катався, але 60 кілометрів на звичайному велосипеді – то проблем. А на цьому я можу в день проїхати 100, 120, 140 кілометрів. Цей швидший зазвичай, він на ньому їхати можна довше. Ну, просто не втомлюється ні спина, ні нічого. Нема оцього, що ти сидиш на табуреці, і воно тебе б'є весь час в м'яке місце, і руки болять, спина болить. Правда, в погану погоду на ньому, звісно, не поїдеш. Це вже ж не перший, це другий. Перший я зробив, зараз скажу, десь в 17-му, через 2 чи 3 роки зробив оцей. А що дерев'яний, бо я з яхтами працював багато, і в мене там були якісь залишки, і були й навики. А залізо мені не подобається. В основному все зроблено своїми руками. Ну,
звісно, навіть оця штука, ця зроблена моїми руками. Бо лапка, яка була куплена заводська, вона в цьому місці зламалася буквально через тиждень. Саму раму розробляв, звісно, я сам. Бо я знав, що треба тільки дві речі, які повинна знати людина, яка це проєктує. Що повинна бути відстань оця, повинно бути відношення, співвідношення висоти сидіння до висоти педалей. І повинно бути так, щоб я міг сісти і діставав при цьому ногами до землі. Тому взяв, пошукав в інтернеті, як воно все, які в нього пропорції повинні бути, все. І зробив. Тут, бачите, як людина придумала. Я коли встановлював мотор, треба було, щоб соосність була. Взяв на швидку руч, засунув туди пробку від шампанського. Вже третій рік вона там. Мене питаються, друзі, чого ти, кажеш, не зробиш, щоб воно було? Кажу, а нашу, як воно виконує свої функції нашу? Оце взяв просто старі, як вони називаються, для їжі от на роботу беруть. Лоточки. Просто був старий лоточок, а треба було захистити від бруду, бо з переднього колеса летить, а тут же все-таки цепка. То взяв лоточка, розрізав, причепив. Ну, не можу я знайти такого, як мені треба. А я ж українець, я звик якось вигадувати, прилаштовувати щось таке. Ну, воно таке, ніби в селі зроблено, але в селі теж буває літаки роблять. Оце бамбук. Це, знаєте, є такі бамбукові штори, чи як воно, чи що воно таке, такі полосочки наклеєні на щось таке, чи то штори, чи то обої якісь. Ну, я взяв, купив, познімав ці полосочки і виклеїв з них раму. Бо бамбук, він більш гнучкий, він еластичніший. От тут деталі набрані з дуба, бо тут найбільше такі нагрузки, повинно бути твердим дерево. Від цього, як він, фіата. Натяжний ролик. Це від дитячого квадроцикла, наварена на фрівіл звичайного велосипеда. І цепка тут більш потужна, не така, як звичайна. Мінуси? Ну, мінуси те, що йому потрібна гарна дорога. По розбитій дорозі на ньому їхати тяжче. По піску я на ньому взагалі не проїду. Ну, важить він трохи більше за звичайний велосипед. Він біля 25 кілограм разом з мотором. Якщо мотор зняти, десь буде 20. За всі роки, скільки б я не їздив, постійно, ті, хто не бачив ніколи, то вони посміхатися починають. Багато хто фотографує, бо, ну, мені самому подобається, чесно кажучи. А я вранці виїжджаю, я кручуся по місту багато, приїхав, півгодинки попрацював, далі поїхав. Через годину приїхав, ще півгодинки. Доброго дня. Ви вже в'язали? Знаєте як? Ні, не в'язала. Тоді я вам розкажу. Не можна отак в'язати. Не можна? Не можна, щоб були підряд одного кольору. Якщо у вас є один колір, то беріть його, розкидайте просто. Да. Дякую. Щоб не було підряд, знаєте, бо воно буде дуже яскраве, тоді видно його добре. Коли є можливість, щоб не прийти. Хоч якась допомога. Я не можу сидіти в окопах, але я можу хоч якось хлопцям допомогти захистити їх. Ну що, поїхали?